Olha a vida na mão de café. Deu um abraço aos papéis. Escolhou homens a própria custa bater. E deu lá nas pastas da cama. Toda a tua coluna rica de minha carta cá. Я целый рамок сбирать, накинула майку и легко разделять. И лишь у повода не дуже, накинула же кофту и штаны на низ. Бачу на модельной повесе, и я не стал приганяти час. И чоловік поставив чайник, и так лукаво собі брат зробив. А вона до тепла та холодна, до тепла холодна, і хочу яка не така. Я свою каву холодную, да від неї душі стає тепло мені. Бачу там у мене пульсі, я бачу ту землю кожні ранкові дні. Ми знаємо світ буде чекати, і завтра також нам треба вставати. Ми знаємо світ буде краще, але кава на смак, що буде не така. Все життя до тебе, то холодне, до тебе холодне, не качи мене не таке. Я стою і сама чекаю. Я пишу, не бачу, чи цей доріг ні кінця, ні краю. І мені не принципово стояти тут чи далі йти. Головне, коли я прийду, не буде свою каву пити. А вона то тепла, то холодна, то тепла, холодна, не качи, яка не така. Thank you.